презентую вам було це кофти жіночі бренду C&A. Вони представлені в декількох моделях. Матеріали віскоза та нейлон. Ще інколи попадається котон. Ось така моделька. Розміри від S до XL. Ось така моделька. В лоті буде 12 одиниць. Вартість лоту 1780 гривень. А собівартість однієї кофти всього 148 гривень. За більш детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую!